Я дивлюся, хлопці починають копати окопи під аеропортом. І я до них о 6 ранку. І отак почалася моя історія. Вони знали, що мені було тоді на той момент 16 років. На початку у мене просто входили в обов'язки докладати, що у нас твориться в районі там 5 кілометрів від наших позицій. А потім з часом я став дозорним. Тобто сидів на тепловізорі, допомагав хлопцям, і я потім завідував коктейлем Молотова. Страх? Ну, я не знаю, чи його так можна назвати це страхом. Я більше від цього отримував велику дозу адреналіну, тому що це була моя мрія з дитинства. Боявся тоді, коли от я розумів, що тут моя сім'я і щось може бути. І я переживав за своїх рідних. Я зараз вчуся в 11 класі. Я вже зібрав всі документи і буду їх подавати в військову академію міста Одеса на кафедру командир управління підрозділами сил спеціальних операцій. Я народився в Україні і я народився в цьому селі, в якому я зараз проживаю. І я його ніяким боком не хочу покинути і не хочу, щоб тут була якась нечисть.